Моє вітання, з вами «Факти». Оперативно про головні події цієї години. Шевченківський районний суд оголосив вирок у справі хуліганських дій, вчинених проти журналістів під час мітингу 18 травня. Вадима Тітушка засудили на 2 роки умовно, ще 2 дали по 1,5 року теж умовно. Крім того, постраждалі Ольга Снісарчук та Влад Содоль отримають компенсації загалом 25 тисяч гривень. Постраждалі пообіцяли віддати гроші на благодійність. Шевченківський райсуд Києва визнав 3 із 4 нападників – Тітушка, Приходька та Пшука – винними в перешкоджанні журналістській діяльності та груповому хуліганстві на мітингу 18 травня цьогоріч. Вирок став підтвердженням мирової угоди, яку нападники уклали з потерпілими журналістами Сніцачук та Содолем. Тож Тітушка отримав 2 роки умовно. Суд засудив затвердити угоду про примирення від 28 серпня 2013 року, визначити Тітушку остаточне покарання у вигляді 3 років позбавлення волі. Крім Тітушка звільнити від відбування призначеного покарання з випробуванням за іспитовим строком на 2 роки. Вадим Тітушко зобов'язався протягом 3 місяців виплатити Сніцачук і Содолю моральну компенсацію по 11 тисяч гривень. Це сума його застави. Також він має перерахувати 700 гривень матеріального відшкодування Ользі та 1600 Владиславу. Водночас Тітушко додає, що продовжує займатися спортом, твердить, надалі навчається у виші в рідній Білій Церкві та з журналістами більше не хоче мати нічого спільного. Ви в університеті числитесь, тобто виходите на пари? Так, звісно. Учимося, тренуємося, все як треба. А ось Пшук та Приходько отримали по 1,5 року умовно. І ще заплатять по 4 тисячі потерпілим. Сніцачук та Содоль таким проміжним фінішем задоволені. Кажуть, виплачену компенсацію витратять на благочинність. Одна частина грошей буде скерована музиканту, який все літо пролежав у комі. Друга частина коштів буде скерована на розвиток громадського телебачення. Владислав Содоль додає, що найбільше покарання для Тітушка – не терміни відшкодування збитків, а те, що його прізвищем називають усіх хуліганів-найманців. Для сім'ї Тітушка і для самого Вадима, я думаю, це найгірший такий досвід і найгірше покарання. Тобто це на все життя. Цей термін вже прижився, його вже нікуди не дінеш. Тим часом юристи потерпіли готуються до розгляду кримінального провадження щодо 4-го нападника Андрія Ярошенка, який не підписав мирової угоди. І після засідання у п'ятницю заявив, що не перешкоджав журналістам працювати та не чинив хуліганства, а лише порушував громадський порядок. Його дії на мітингу Феміда проаналізують додатково. До нас може надійти пропозиція з боку як у нього безпосередньо, так і з боку їхнього представника про укладення мирової угоди. Умови вже можуть бути істотно іншими. Уже будуть допитані свідки, будуть розглянуті фото, відеоматеріали, будуть досліджені всі докази, то доцільність такої угоди вона, по суті, нівелюється. Кримінальне провадження проти Ярошенка розглядатимуть у тому ж Шевченківському райсуді Києва 13 вересня. Віталій Захаров, Сергій Семенченко, «Факти ICTV».